Ось цей будиночок. Тут були калітки, ворота. Ось вони заложені кирпичом. Власник їх зняв. І ось ворота гаража теж, мабуть, в гаражі храняться. Здравствуй, будиночок. Цей будиночок построєн десь 1954 році сім'єю вже Поліни Райко, тоді в дівічі Солдатовій. Вот. І ну вот, вона почала малювати, ну, майже лишившись всієї сім'ї, і її якось сподвігла на малювання сусід, який сказав, намалюю два голуба. Вона так трошки стала цікавитися. Случайно брошене предложення. І вона намалювала там тихесенько на бумажечці. Це десь було у 1998 році. Те, як вона сама розповідала, їй було 69,5 років. Вона вперше почала малювати. Ну і за голубом потім пішла, якось і хотіла зробити ремонт, але ж і щось намалювати вже дуже їй було важливо. І от вона почала малювати. Тематично навіть як-то вийшло, що у неї кожна кімната, вона в якомусь концептуальному єдинстві. Вот, хотя она не продумывала композицию каждой комнаты, у нее как-то спонтанно решались стены. Вот, например, ну, це центральная стена, це вона изобразила всех своих трех сестер и себе, как автопортрет такий. Ось ее сестры, старші всі, мабуть, ось вона. Вона змальовувала себе з фотографії, ще була молода і дуже-дуже похожа. І от ще інтересний такий от нюанс, вона над собою щось таке, як двох ангелочків, от що вони несуть, от цих якась цвіточок, то ли ракета, щось таке. І такі елементи зустрічаються. На ракету, по-моему. Да, да. Вот еще тут там что-то такое тоже такое. Вот. И ну, по каждой росписи можно говорить, конечно, отдельно. Допустим, вот храм измалеванный с этикетки вина. И что-то или когор, да, или что-то такое беломицное. Ну, что-то такое крепленное или где-то знакомое, да. Вот. Це от з відкриток вона змальовувала, да, з буклетів. А це і буквально вона сказала, і сон вона думала, що намалювати. Тут їй якось захотілося намалювати Победу, День Победы, тому що тут і сестри, які всі пережили, там не 25-го, 27-го, 26-го, вона 28-го года рождения. Они очень хорошо всю эту войну знают, помнят. И вот это был ее посыл, что-то намалевать. И когда она увидела, я это капитанша приснилась с крыльями, которая как Ника принесла победу. И она еще и печальная, потому что с одной стороны это радость, а с другой стороны это погибший, память и так далее. Звезды принципиально малевала алыми, как под цвет крови. Вот. Вот такая вот. И у нее часто попадаются такие случайные, спонтанные вещи. Ну, в итоге они гармонируют весь интерьер комнаты. Ну, це наївне мистецтво. Вона сама нашла стиль собі. Вот в чому її унікальність. Вона знайшла стиль.
свій, неповторний, але ж, звичайно, через оту ж інформацію, через картинки, чи в основному. Тобто це вже не просто вона з голови чи фантазувала, вона це практично як постмодерніст, сучасний художник, вона любий матеріал душевно, мог сподвигнути на якусь історію. Життя в неї була ужасна життя. І після смерті сина там вже пішло червоне. А тут дуже тяжко їй було, і вона малювала так. Погибла дочка, після смерті дочки чоловік помер. Син п'янствував. Приходили хлопці погані до них, і бабушку, да, і бабушку душили, і бабушку требували гроші. Я знаю, це я кажу з слів бабушки, те, що як я сусідка, і я з нею розмовляла, їй було дуже важко жити. А як помер син, їй вже стало легше жити. Сама одинока бабушка була, нікого в неї тут не було. Вона сама собі замикала в цьому, в неї ось вся відрада була оце. Відрада, так? Да? Було намальовано. Вона почала звідси. Оце ворог у неї вкрав дитину, оце як трагічно погибла дочка, в неї от такий малюнок. Це вона так мені розповідала, що після трагедії оце таке в неї було. І бачите, тут всі чорні малюнки. І саме це першим вона показала? Це перше. І перша вона це намалювала. Отут в неї стан душі дуже поганий був. І вона з чого почала? Вона з цього почала. Ну я так знаю, так вона мені розповіла. В автокатастрофі? Так, да, да, да. На машині, так. Да. КамАЗ її, КамАЗ запечатав в машині, щось таке. Тут, і вона тут почала... Ні. Дочка тут не жила, дочка жила в Херсоні, бабуля жила з чоловіком і з сином. І вона почала цей розпач замальовувати оцим. Так, вона не йшла, не кричала на вулицю, вона не виходила. Вона собі працювала і оце. О, краски вона, я її питала, кажу, пенсія в неї дуже маленька, за що ж ти бабушка? А вона каже, продаю з городу, ото що вирушив в городі, продаю і купляю краски. Собака це її? Оце її жучка, так? Оце її жучка. А то ні, то приблуда, ми її приручили. Собака теж помер? Так, маленька була, вона її маленькою малювала, а потім більшу. Це вона, ці пташки, це все в нас тут літають, вона це все бачила. І вона приходила, ходила на річку, на річці тут зразу в неї був спуск. Вона бачила оцю всю природу, це все малювала. Все, що в нас тут є, вона все змальовувала. Це коврик в неї був, так, Славик? Так, так. Вона з коврика змалювала. Ось це? А це леопарди? Леопарди. В неї був коврик такий плюшовий. З котятами. З котятами. І вона оце так собі цього коврика. А я думав, сови якісь. От в чому-то, в чому справа, всі наївні художники рисують леопардів, як будто вони водились в наших краях. Так, як бабки йдуть, обсуждають. Вона нікого ніколи не обсуждала. Добре. Добрий день. І пішла собі. Ну, нікому не розказувала свої проблеми, звісно. Нікому? Не жалілася? Ні. Вона це все отут вилила, вона не розповідала, вона не любила навіть про це говорити. А що тут вилито? Ну її, душу вона так свою. От вона мені показала того ворона, мені страшно стало. Ворон вкрав неї дитину, таке вона, страшно. Бачите, вона його на... Ще й біля пічки. Так, да, вона оце тут сиділа. Да, були художники молоденькі, приїжджали просто переночувати тут, а може натхнення якесь прийде. І приходило їм натхнення. Вони виходили звідси з сльозами. Було таке, ночували молоді художники, приїжджали і ночували. Якби вона не малювала, що би з нею було? Я не могла збожеволити, тому що життя дуже страшне в неї було. Вона, напевно, цим оце себе лікувала цим. Ну, дивіться, дочка погибла, син, цей чоловік помер, син п'янствує, все з хати виносить, як то. Все. Славік, як називаються ті пташки? Вони в нас є тут. Ну, піп, ну, ці ж, ні гинди, ні індюки. Ні. А хто? Ой, стріляють, ходять їх стріляють. А, фазани. Вони тут прямо в городі літають. Ліжко є? Її ліжко, це її ліжко. Да, це її спальня, да, вітальня. А вона співала, любила співати? Співала. Просто як отим акапельно. Да. А що співала? Якісь народні? В неї серп був, вона брала серпа і йшла вниз в плавні і співала, і там от в неї натхнення це приходило. Так вона розповідала. От піду в плавні, і так вона так собі уєднялася. Не було людей, які вийшли звідси без настрою, без того, що їм подобалось. Не було таких людей. Всі, хто виходили, всі
в такому захваті, що така бабуля, як це так. Бабуля була маленька ростом, як я, вона ставала на стіл, стільчик і малювала. Мало така була як я. Сама. Сама по ночам. Вона замикалася, вона, понімаєте, вона не, в неї дуже поганий син був. І люди боялися навіть підходити до двору, тому що син такий, що він піде і до людей, і людям зробить шкоду. Він, ну, крав такий, недобрий хлопець був, і ще й банда до нього приходила. То бабуля сама замикалася тут, і оце вона утворила. А син як реагував на це все? Ну, я не можу вам сказати, як. Ну, як він помер, підете побачите, що вона там намалювала. Да? Да, після смерті. Ну, Славик, так, моє да, ім'я, да, да, і вона мене як завела, я глянула, а там вона вже сміється, там вона вже... А що це? Це колодязь. Ми зараз як фонд грошей збираємо, вже половину суми зібрали, щоб трошки тут навести по такому порядку. А вона порядок. Сама ж в Олешківську, да, тут і народилася. Вроді би Олешківська вона, да, Олешок. Все стареньке, ну дивимося як можемо. О, ключі, Славик, ми не взяли. Я взяв. Так, а це що? Це тут жив син на цій стороні. А, тобто це один. Оце як вона творила те, він тут жив, ось була фіртка в його, оце його ступеньки, це він сюди заходив, це і було його. Фіртки нема, побачите, яку вона фіртку намалювала. Як цікаво, мати таке гарне прізвище Райко, але мати таку трагічну долю. Ну, вона пішла в рай. Вона, всі люди, які трагічні, от, а вони йдуть тоді в рай. Вона пішла в рай. Я так думаю. Це шкафчик в нього тут був, то так воно. А він тут жив в цій частині? Так. Да. От дивіться, яку вона себе на його фіртки намалювала. Ну страшно, подивіться, як їй страшно, як на її серденько, подивіться, як для неї. І це русалка, ще з двома хрестами, язичний образ і християнський. Тобто це все вона намалювала після смерті? Після смерті сина. Він сюди її не пускав. Вот ее ключевая работа, одна из работ называется «Дорога до раю». Ну, там она ее очень любила, эту работу. Вот так она себе представляла «Дорогу до раю», ну, как мы представляем себе, это десь трошечки бруківочка санаторная, чи пансионатная, советская, вот это вот. Це такий портал для неї, «Дорога до раю». А ви думаєте, що вони разом зараз в раю? Конечно. Не сваряться там? Не сваряться. Мама стільки вистрадала, вони не сваряться. Мама ж може випросити все. Храм на землі. Мама її їм випросила за все. Це плавні, все плавні. Здесь у нього появляються нові персонажі. От це риби з клювом. Обов'язково. Чомусь от з клювом. Черепахи. У них от там. Більше життя з'явилося. Більше життя. Це плавні. А це портрет чоловіка на тому світі. В раю чи десь. Це навіть відправила туди. Да. П'янство в неї. І рибалив. І вона його так. От вона намалювала. Оце її чоловік. Це її чоловік. Це щось там. Балалайку вона йому туди дала. Да. Віно, яке він любив. Горілочка, мабуть. Риба. Нову вудку йому намалювала. А в образі кого? Ну це ж він такий. Щось чоловічок. Чортик. Причому, заметьте, бачите, що син такий. В човнах всі. Ну, бабушка ніколи не вважала, що він поганий. Не було такого сутки. А відчувала смерть? Ні. Вона, я навіть перед смертю пам'ятаю, як це було, як вона йшла з Морозивом. В руці Морозиво. І вона з Морозивом іде, сміється. І пішла собі до себе. Добрий день, добрий день. Вона пішла собі до себе, на другий день Поліна померла. Буває так, і співаю, і плачу, оце я малювала так, і радувалась, ну пісні, то церковні, там, як ночі, сама собі, а буває таку, яку спомню з горя, та й плачу.